І посеред тижня з Сергієм Притулою на радіо НВ. Вітання найщиріше усім слухачам радіо НВ. З вами Сергій Притула. Найближчі дві години ми проведемо з вами разом. І традиційно у цій порі підготував я для вас чотири теми, на які ми сьогодні будемо спілкуватися. Ми сьогодні поспілкуємося про аж занадто матюкливих українських політиків. Ви там також нам розкажете сьогодні, які ви книжки зараз читаєте. Уявимо собі гіпотетично, чи могла відбутися анексія Криму, якби Чорноморський флот Російської Федерації не стояв у Криму. І розпочнемо ми з наступного. Партія «Слуга народу» проситиме президента Володимира Зеленського балотуватися на другий президентський термін. А про це заявив голова партії Олександр Корнієнко і голова фракції та політради партії «Слуга народу» Давид Арахамія після з'їзду політсили. Тільки одна людина в цьому світі, яка точно дасть відповідь на це питання. Це Володимир Олександрович Зеленський. Я думаю, що прийде час, і він точно всій Україні, кожному українцю дасть на це відповідь. Але ми будемо його просити йти на другий термін. Ми будемо, а як він вирішить? А як він вирішить, це ж його особиста річ. Ну, тобто, ми будемо зараз у вас запитуватися, ви нам будете телефонувати у студію, чи писати на Viber, і дасте відповідь на запитання. От якщо Зеленський заявить, що йде на другий термін, що ви скажете? Що він порушив своє слово, чи що це буде логічне продовження його політичної діяльності, і зрештою, так складаються обставини, що мусить чоловік просто йти на другий термін. Я думаю, ми зараз розіб'ємо обговорення цього питання таким чином, що я поспілкуюся із політологом, а другу частинку цього обговорення вже буду повністю приймати ваші дзвіночки і читати те, що ви будете писати на Viber. Під час передвиборчої кампанії у 2019 році тоді ще шоумен Володимир Зеленський обіцяв, що йде на один термін. Власне, як видозмінювалась його риторика щодо цього, ми поговоримо про це пізніше. А зараз у нас в ефірі з'являється політолог Микола Давидюк. Вітаю вас. Доброго дня. Миколо, от подібні заяви у виконанні Корнієнка та Арахамії. Ви, як політолог, можете сказати нам це вже розцінювати як старт кампанії на другий тур? Я думаю, що це такий дещо архаїзм від молодих політиків, така певна радянщина, що будуть просити. Я думаю, що він сам буде приймати рішення, але точно такого рішення немає. По одній простій причині, якщо він скаже, що йде, вороги почнуть мочити. Якщо скаже, що не йде, то свої почнуть розбігатися по чужих фракціях, по чужих партіях, ну і з'єднати їх буде практично неможливо. Тому він певний час, я думаю, і довгий час буде тягнути, гратися, ввести інтригу. Тобто все те, що він робив свого часу перед висуванням президента. Ну, от, власне, є якраз така думка, що якби пан Зеленський, його оточення не робили подібних заяв, то, можливо, б і там інші політичні лідери, і олігархи українські не сприймали б його тоді всерйоз і приглядалися до потенційного наступника на посаді. Власне, я думаю, що йому зараз варто тримати інтригу, щоб і наступників не розглядали, і конкуренти, щоб теж його не мочили. Тому що якщо зараз його політичні конкуренти будуть розглядати, що він йде на другий термін, що їх може не влаштовувати, то вони почнуть таку більш агресивну, скажімо, уже передвиборчу кампанію. Тому що по великому рахунку залишилось 3 роки, останній рік це буде насичена кампанія, а два роки на розкачку. Ну, от, причому один з яких буде дуже інтенсивний. Ну, давайте собі уявимо, що Володимир Олександрович десь там ближче вже до виборів каже, ні, все-таки хлопець зробив, казав, що йду на один термін, то і на один і пішов. І не балотується на другий термін. Як тоді буде виглядати ландшафт, хто в фаворитах? Я думаю, що таке можливо по одній причині, якщо рейтинг буде низький або дуже низька буде довіра з великим антирейтингом. І це не виключається. Ландшафт може бути дуже різний, і не обов'язково, що це будуть ті, які балотувались на попередніх виборах. Вони ж всі думають, що вони всі залишаться. Я думаю, що буде велика кількість нових кандидатів, і це якраз такі кандидати, в яких дуже висока довіра саме від населення. Тому що рейтинг – це те, що створюється достатньо швидко і, ну, скажімо так, достатньо технічно роками. А от якраз таки довіру населення за гроші не купиш. То тут якраз таки є певні нюанси. Ясно. Дякую вам щиро за включення. З нами був політолог Микола Давидюк. Ми говоримо з вами про можливість пана Зеленського балотуватися на другий строк. І як ви це сприймаєте, як заяву людини, якщо він на це наважиться, яка порушила своє слово.
того, чи це буде логічне продовження його політичної діяльності. Так от, Зеленський під час передвиборчої кампанії 2019 році, ще будучи шоуменом, сказав, що піде на один термін. Але вже за рік свого президентства передумав, зазначивши, перепрошую, що однієї каденції для втілення всіх обіцянок не вистачить. Згодом на запитання про другий термін він відповідав нечітко, мовляв, якщо народ попросить, він може подумати. Фрагменти цих заяв Зеленського далі на радіо НВ. Мое мнение, что президент может быть максимум 5 лет. Я могу объяснить свою позицию, а потом будут все плакать, когда я уйду. Я про це говорив, що я йду на один строк. Я знаю, що в інших країнах, our north neighbors, люди бачать довгі терміни, але у мене дуже мало років. Я йду на один термін, я як казав, я бачу, що робота складна, ніхто спасибі не скаже. Але якщо буде велика підтримка народу України, я зможу про це думати. От, власне, це була еволюція заяв Володимира Зеленського щодо, можливо, його другого терміну на посаді президента України. 044-237-0353, номер студії, вайбер 097-960-0960. Пишіть, телефонуйте, після невеликої паузи послухаємо вас з задоволенням. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. На радіо НВ ви телефонуєте за номером 044-237-0353 для того, щоб сказати, що ви скажете, якщо Зеленський піде на другий термін. Що він порушив своє слово, чи це буде логічне продовження його політичної діяльності. Ви нам також пишете на вайбер 097-960-0960. Слишком слуги много подхалимничают шефу. Впрочем, как и подчиненные Порошенко, пише нам Саша. Другий срок, нічого обговорювати, рятує власну шкіру, пише нам людина. Так, і в нас є дзвінок. Я вас слухаю, вітаю. Так, доброго вечора вам. Добрий вечір. Добрий. Що скажете? Я цілком підтримую політолога, який говорив. І лише не хочу додати, що Зеленський як людина повинен дотримувати своїх свого слова. Якщо він говорив, що він не йде на другий термін, значить не йде. Але не можу не враховувати те, що він його примусять піти на другий. Хто здатний примусити таку персону, як президент країни? Ну, все можливо, ті ж самі олігархи, погрожуючи його сім'ї, родині і тому подібне. Навіть такий спосіб? Не виключається. Єдине, якщо б дійсно в нього була підтримка там більше 60% чи 70%, тоді він має повне право йти на другий термін. Дякую, почув вас, прийнято. Спасибі, чекаю наступні дзвінки. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Вітаю. Ви знаєте, два роки президентства Зеленського показало те, що цей чоловік, ну, м'яко говоря, дуже легко відноситься к своїм обіцянням. Тому говорити о каких-то там серйозних, ну, словах з його сторони. Він сьогодні дав слово, завтра слово взяв. Ми пам'ятаємо, що він там обіцяв кого-то там наказати, боротися з корупцією. Установить мир на Донбассе. Вот единственное, что он, скорее всего, сделает, это он продаст землю. Ну, а если успеет до конца своей каденции всю землю в Украине продать, ну, тогда на второй срок не пойдет. А не успеет, тогда, конечно, ему придется остаться, чтобы распродать Украину. Дякую, почув вас. Пишите на Viber нам «Привіт з Тернополя». Він порушить своє слово, але це буде логічним рішенням, пише Віктор. Є дзвіночок, я вас слухаю уважно. Алло. Доброго вечора. Доброго вечера. Я считаю, что он должен уйти туда, откуда он пришел, и не разваливать дальше страну. Дякую. Думка почута. Аргументації, ну, наче як не було вислухано, але щось мені здається, що всі здогадуються про що. Є ще дзвінок, так. Алло, слухаю вас. Алло, доброго вечора, пане Сергій. Так, вітаю. Ну, тільки що я почув думки, я вважаю, людей, які антиукраїнські налаштовані. Аргументуйте, будь ласка. Не вболівають за Україну. Якби всі президенти були такі, як Зеленський, що він почав дійсно боротьбу заради народу і служіння народу, він ще покаже своє. Того вони всі й тремтять, щоб він не пішов на другий срок. То, що він сказав, в житті буває по-різному. І
бажаю йому йти на другий срок, хоча я голосував за Порошенка, але тепер я буду голосувати за Зеленського. Почув вас, бажаю... дякую вам за дзвінок, і нехай у кожного буде стільки оптимізму, як у вас. А, вітаю ви в ефірі. Добрий день. Добрий. Я вважаю, що Зеленський має право йти, і він піде, тому що в нас панують, мають панувати закони, а не там слово якесь. Це при виборчих кампаніях. Кожен говорить те, що вважає потрібним. А є закони, він по закону має право. Чи буде він? Я не знаю, мені здається, що не буде, тому що за нього голосували антиукраїнські сили. І вони в ньому розочарувалися. Так що вони його більше другий раз не виберуть. Ну, тобто, я правильно з вашого спіча зараз зрозумів, що політикові не обов'язково дотримуватися слова? До побачення, дякую за дзвінок. Так, Вайбер, принаймні так агресивно триматися за владу, як його попередник, Зе точно не буде. Його рішення будуть залежати від політичної кон'юнктури на той момент, пишете ви нам. Ще один дзвінок, я вас слухаю. Алло? Алло. Так, вітаю вас. Доброго дня. Черкащина, Едуард. Я вважаю, що йому треба йти на другий строк. От і за нього найкраще говорять його справи. Просто треба по Черкащині зорієнтуватися, скільки зараз доріг почали ремонтувати, що чоловік сказав, чоловік зробив. І це не тільки в дорогах, це я беру елементарну річ, яка лежить на поверхні, яку всі можуть побачити. Ну, правда, не всі можуть оцінити. Зрозуміло, спасибі за дзвінок. І пише людина з хорошим почуттям гумору, якщо посадить Беню, то виберемо пожиттєво. На цьому повідомленні ставлю крапку, навіть знак оклику в обговоренні цього питання. Після невеликої перерви ми з вами поспілкуємося про харківські угоди, Чорноморський флот Росії і про те, відбулася б анексія Криму, якби не Чорноморський флот Російської Федерації чи ні. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою. На радіо НВ. Чи думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою. На радіо НВ. На радіо НВ переходимо до наступної теми цього вечора. 18 березня 2014 року Росія оголосила про так зване приєднання Криму всупереч міжнародному і українському законодавству. Таким чином Росія анексувала український півострів. Україна, Євросоюз та Сполучені Штати Америки не визнали результатів голосування на так званому референдумі. У Раді було свого часу зареєстровано, зараз у Верховній Раді зареєстрували законопроект про денонсацію харківських угод. Згідно з ним, з цим проектом харківські угоди призвели до порушення територіальної цілісності України, тож є нагальна необхідність скасувати угоди, підписані у 2010 році у Харкові та ратифіковані Верховною Радою. Ми зараз про це зможемо трошки детальніше поговорити, про ці всі події, які тоді були, але я хочу озвучити вам запитання. Якби у 2014 році в Криму не було б Чорноморського флоту Росії, чи можна було б уникнути окупації півострова? Ваші думки з задоволенням буду вислуховувати в ефірі за номером 044-237-0353 або ж пишіть на Viber 097-960-0960. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков вважає, що харківські угоди досі діють попри російську окупацію Криму. Тому, на його думку, депутати з високою ймовірністю підтримують цю пропозицію. А водночас генеральна прокурорка Ірина Венедіктова заявила, що говорити про притягнення до кримінальної відповідальності народних депутатів 6-го скликання, які голосували за ратифікацію угод, ще рано. Тим часом СБУ провела обшуки у структурах, залучених до підготовки та ратифікації харківських угод. Слідчі знайшли документи, які свідчать про те, що тодішнє керівництво держави до підписання та прийняття вказаних документів усвідомлювало їх наслідки. Ми будемо долучати експертне середовище, звичайно, зараз до розмови на цю тему, але і ваші думки я також хочу почути у ефірі. Питаюся у вас, якби у 2014 році в Криму не було Чорноморського флоту, чи можна було б, Чорноморського флоту РФ мається на увазі, чи можна було б уникнути окупації півострова? Конституція України запрещає нахождення іноземних військ на своїй території. По суті, Конституція була нарушена із-за харківських соглашень, і військ РФ бути в Криму і без них не должно. Пише нам чоловік на Viber. Ну, дійсно, згідно Конституції, цього не повинно було бути, але по факту це відбулося.
ну, РНБО так стверджують, що наче ті люди, котрі голосували, і приймали, і підписували той закон, і ту ратифікацію, мають понести якісь покарання, але ж бачимо, що пані Венедіктова каже, що поки що спішити немає куди. Я долучаю до нашої розмови голову правління Українського мілітарного центру. З нами пан Тарас Чмут. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Тарас, скажіть, будь ласка, яким був баланс сил на півострові до 2014 року? Якщо говорити про чисельний склад, то близько 15 тисяч військовослужбовців Чорноморського флоту Росії та близько 15 тисяч військовослужбовців Військово-морських сил України плюс до 5 тисяч інших силових структур, там повітряні, в частності повітряні сили. Якщо говорити скільки військ росіяни перекинули от вже напередодні окупації? Безпосередньо в період кінця 13-го року, початку 14-го року було перекинуто і комбінованим способом, ну, значну кількість військ, точну чисельність ніхто не знає, але це там декілька тисяч чоловік особового складу до вже наявних частин, які були в Криму, і що дозволило оперативно на початку окупації проводити блокування українських військових частин в їхніх пунктах постійної дислокації для недопущення розгортання наших частин відповідно до там планів мобілізації, підготовки, взагалі виходу. А от якщо дійсно, пане Тарасе, якщо дійсно уявити, що Чорноморського флоту не було б фізично, так, російських військових у Криму на от той момент 14-го року, коли в Україні відбувалася Революція Гідності, наскільки це було б складно реалізувати сценарій окупації Криму вже ззовні? Це було б виключно окупація і пряме військове зіткнення. Січень-лютий 2014 року Росія позиціонувала свої дії як проведення навчань, ротацій і повсякденної діяльності групування військ в Криму. Тобто це все маскувалося під звичайну повсякденну роботу або ж навчання, якщо мова йшла про перекидання додаткових підрозділів техніки і збройних сил. Якби військ не було, то швидше за все окупувати Крим росіянам не вдалося. І скажіть, будь ласка, що зараз із півостровом, наскільки відповідає дійсності заяви, які в ряди годи виникають про те, що півострів перетворився фактично на таку мілітаризовану зону, військову базу? Ну, це дійсно так. Росія з 14-го року проводить активне переозброєння і посилення свого групування в регіоні всіх видів: підводні сили, надводні сили, авіація, берегові ракетні війська, сили спеціальних операцій, повітряно-космічні війська. Сюди заходить величезна кількість нової техніки, нового озброєння, в тому числі яке залучається для виконання бойових завдань в Сирії, частково в Лівії, і фактично Чорноморський флот є головним в так званому Сирійському експресі. Це шлях по забезпеченню групування військ в Сирії технікою, озброєнням і всім необхідним. Зрозуміло. Дякую вам. З нами був на зв'язку Тарас Чмут, голова правління Українського мілітарного центру. Спасибі за включення. Читаю тепер те, що пишете ви нам на Viber. Поки телефонуєте, то я ще почитаю. Анексія в будь-якому випадку прийшла би, коли нашим солдатам нічого було на ноги одягти, в РФ зарплата у солдата була $800, пише Павел. Ну, не знаю, там наскільки це вплинуло б на обороноздатність, але маєте право подібне писати. Путін атакував без воздуха, мечтають уничтожити нас любим способом. Фіг йому, пише Саша. Вітаю вас, ви в ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Валерій Іванович, Київ. Я пам'ятаю той день, коли були прийняті ці угоди. Корнілов знаменитий стоїть в куларах і передає в Москву, як ідуть ці процеси. Царьов стоїть і кричить, що ми переможемо. А план створення Новоросії був відомий ще в 2000 році. Я не розумію, чому наші спецслужби про це не говорять. От в мене відкрито, як буде це все відбуватися. Це описано в літературі, в наших деяких книгах навіть. А все-таки давайте, давайте по ділу, по запитанню. Як ви вважаєте, чи можна було б уникнути окупації півострова, якби у 2014 році в Криму не було Чорноморського флоту Росії? Можна було б. При одній умові, якби було наше командування дійсно українським, можна було відстояти. Є статут: з той, хто йде, стріляти буду. Крапка.
Зрозуміло. Спасибі вам за дзвінок. 044-237-0353. Я продовжу приймати ваші дзвінки одразу після невеликої перерви. Почуємося. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою. На радіо НВ. Притулою. На радіо НВ. На радіо НВ я питаюся у вас, що ви думаєте, якби у 2014 році в Криму не було Чорноморського флоту Росії, чи можна було б уникнути окупації півострова? 044-237-0353. Чекаю на ваші дзвінки, поки що почитаю те, що ви пишете нам на Viber. На мою думку, окупація Криму все одно б відбулася станом на 2014 рік, можливо, б іншим сценарієм, але відбулася все ж, на жаль, пише нам Василь з Чернівців. Так, тут пані Оля пише не по справі. Ага. Треба казати не питаюся, а питаю. Добре, пані Оля, буду питати. Дякую за зауваження. Вітаю вас, ви у ефірі. Добрий вечір. Можна запитання в ефір? Так, задати. Давайте спробуємо. Алло, я пам'ятаю той час, коли ще не було захоплення Криму, але росіяни почали підготовчу роботу у Новоросійську для того, щоб передислокувати Чорноморський флот. І тоді, після того, як наші вирішили, як Янукович продовжив мораторій, Харківські угоди, вони це все згорнули і перестали працювати в цьому напрямку. Якби ми не прийняли ті Харківські угоди, то вони б дійсно працювали б над передислокацією Чорноморського флоту. Дякую вам за ваш експертний погляд. Спасибі. А ще дзвінок беру. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго. Олександр Миколаїв. Ну, очевидно, що... Алло. Так, ми вас слухаємо. Вибори, що почалося з того, що Кравчук, не змог відстояти Чорноморський флот український. Відділили, коли СССР ділили, то всі флота, дальневосточні, тихоокеанські і так далі, остались по територіальному признаку. Я дякую вам за екскурс у історію, але питання звучало дуже просто. Якби в Криму не було в 2014 році російського Чорноморського флоту, чи могла б бути окупація Криму? Власне, я буду чекати на дзвінки людей, які можуть відповісти на це запитання. Воно насправді не складне до обговорення. Ви в ефірі, я вас слухаю. Добрий вечір, Сергій. Це Віталій Київ. Дуже радий, що дозвонився на цю тему. Ви знаєте, хочу сказати, що не відбулося б зовсім ніякої анексії Криму. І був би там флот, або б не було того флоту, якби того дуже хотіли би там люди. Це моя особиста думка, тому що я вважаю, що якби люди були з цим не згодні, там, як кажуть, їх там якось там заганяли, може, там на той референдум чи ні. Якщо люди були проти, конкретно так проти, я думаю, що також, як і в Донецькій і Луганській історії, зробили б гарну відсіч цьому захопленню влади. І все було б нормально, я вам так скажу. Дякую вам за дзвінок. Ну, ось людина пише, доброго вечора. А як вони окупували Донбас без флоту? Цікава думка, можна було б розкрутити у розмові, але ви написали нам на Viber. Так. Хто нам ще пише? Марина пише. Останній абзац статті 17 Конституції забороняє розташування іноземних військових баз. Дякую за констатацію. Жив в Севастополі в началі 2000-х, був шокірованим кількістю російських флагів і двойним гражданством наших сограждан. Ну, тут я не можу не погодитися. В принципі, відбувалося це все за мовчазної, відверто кажучи, згоди Києва, який абсолютно спокійно реагував завжди на те, що в Севастополі, Сімферополі, в інших містах спокійно відбувалися якісь концерти від руського блока, про єдинство з тими плакатами, транспарантами. Часом потрапляв я на ці шабаші випадковим свідком, волосся дибки ставало. Є дзвінок, я вас вітаю, ви в ефірі. Був би вдячний, якби ви трішки відійшли з телефону від приймача, вони вас один одного недолюблюють.
Ну що ж, контакти з позаземними цивілізаціями будуть відбуватися саме із таким звуком, але ми на це ще трохи почекаємо. Зараз звільняємо телефонні лінії для все-таки Homo sapiens. Ви в ефірі, я вас слухаю. Підходжу. Так, так. Підходжу від радіоприймача. Дякую вам. Алло. Так, так, ми вас чуємо. Да, на 25 років ми ж з ними... Була домовлена. 17-му, наскільки я пам'ятаю, цей термін закінчувався. Тому Янукович і його банда цей термін продовжили. Мало того, вони ж туди ще розвідчиків завели, коли Ющенко їх, ну, повиганяв, будемо казати так. Плюс ще пропаганда російська, от, плюс ще багато зрадників в армії і в керівництві було. І російськомовного населення там не просто росіян, будемо казати, які тягнуться до своєї матушки Росії, от, і т.д. і т.п. Тому от такі причини привели до анексії Криму. Дякую вам. Питання, щоправда, було, чи якби в 14-му році не було в Криму Чорноморського флоту Росії, чи можна було б уникнути окупації півострова? Ні, не можна було. Фільм «Черкаси» про це пише нам Володимир. А хто у людей запитав? Питається пані Тетяна. Я в Донецьку зараз. Так, а це ж я зараз у людей питаюся, ну, бачите, в ефірі. Робота така, у людей питатися. Здалі Крим при Кучмі, пише Едуард Мойсюк. Анексії без флоту Російської Федерації не було б, заявляє нам Сергій, пишучи на Viber. А бачу, що діляться думки, тому що одні люди кажуть, що все одно було б, тому що було достатньо сильне підґрунтя для того, щоб качати місцеве населення, серед яких було багато достатньо етнічних росіян, в принципі, ну, людей з російськими паспортами, які чомусь після того, як відслужили у Чорноморському флоті Російської Федерації, от я не знаю, щось от не хотілося їм вертатись в свою Суздаль, Сизрень і Рязань. Щось хотілося їм виноградниками любуватися кримськими, винця попивати на березі Південному. А вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий. Олена Киянка. Я не стратег і не коментатор такий політичний. Ну, мені здається, що поки Путін є, і він хоче, щоб не тільки Донбас і Крим все було, і угоди. Він хоче свою імперію і повністю Україну заграбасити. А я, як зараз пам'ятаю, от дивилась ввечері, програма була чи «Свобода слова», ну, коли зелені чоловічки купували там в Сімферополі, і Гриценко казав, дивіться, можна ж їх зупинити. Туди це, всі боялися. Мені здається, що це була договорняк і зрада. Дякую вам за ваш дзвінок. Ви добра киянка і добре, що ви переймаєтеся. За словами тодішнього начальника Генштабу Володимира Замани, перші повідомлення про загострення ситуації у Криму почали надходити в січні 2014 року, коли країною ще керував Віктор Янукович. Зокрема, йшлося про перекидання на півострів російської техніки та посилення угрупування Чорноморського флоту в Криму. З Афганістану я повернувся десь 15 січня. Була надана довідка про ситуацію в Криму. В основному довідки носили такий загальний характер про певну напруженість, але містились вже конкретні десь факти про перекидання до Криму воєнних БТРів, БТР-82. І інформація була про посилення угрупування Чорноморського флоту в Криму. Отак, наростивши сили, росіяни зробили 7 років тому те, що вони зробили. Дякую всім, хто долучився до обговорення. Після невеликої перерви ми поговоримо про те, що ви читаєте. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. В програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Я це люблю на радіо НВ ділитися якимись хорошими, позитивними новинами і роздумами, але минулого тижня Анна Ільницька у новинах подала ось цю інформацію, яку я зараз зачитаю, і я так за неї вчепився, і ми з колегами зробили з цього тему сьогодні на ефір.
В Україні 27 людей читають більше, ніж раз на тиждень. Водночас щоденних читачів в Україні тільки 8%. Про це повідомили в Українському інституті книги. Там додали, що в Італії показник регулярних читачів 56%, в сусідній Польщі – 36, на противагу українським 27. Водночас в Інституті книги зазначили, що в період локдауну за 2020 рік продажі паперових книжок не зросли. А трохи зросли продажі електронних книжок, але і цей показник незначний. Керівниця аналітичного відділу Українського інституту книги Ірина Батуревич у коментарі радіо НВ повідомила, що згідно з останнім дослідженням, українці не бачать мотивації читати. Відтак, головне завдання Інституту книги – донести до українців меседж про те, що читання – це інструмент освіти та дозвілля. Саме ці висновки лягли в основу стратегії популяризації читання, додала Батуревич. Хотілося би показати, що читання – це є інструмент. Він є, може використовуватися як інструмент для освіти, він може використовуватися як інструмент для дозвілля, звісно ж, просто як дозвіллєва практика, як інструмент до кар'єрного розвитку, як інструмент інклюзії соціальної, так, ресоціалізації. Тобто читання має насправді дуже багато функціональних таких характеристик, які справді можна використовувати у своєму житті корисно і з певним розумінням, для чого це потрібно. Саме це ми хотіли би змінити. Ну, власне, фінальний варіант стратегії популяризації читання буде представлений навесні. А я хочу, в свою чергу, щоб ви зараз зателефонували до нас 044-237-0353 і сказали, яку книгу ви зараз читаєте, що ви радите почитати людям. Зараз от локдаун вводиться в Києві, чи як це називається правильно. Ну, багато там різних обмежень. Люди, може, вдома посидять, може, буде час книжку прочитати. Може, зараз хтось в машині їде і думає, може, коли я останній раз читав книгу? І завтра от він піде, чи вона, і купить ту книжку, про яку ви зараз нам розкажете. Вітаю вас, ви в ефірі. Алло? Угу. Ну, поки ви набираєте 044-237-0353, я почитаю повідомлення з Вайбера. Сейчас заканчиваю книгу замечательного Сергея Юрского «Игра в жизнь». Параллельно перечитываю «Правду смертного часа» Валерия Перевозчикова, о моем любимом поэте, пишет нам Саша. А уже есть звонок. Витаю. Здравствуйте, я Галинок Мирославичів з Вінницької області. Мені 41 рік, як я навчився читати, в основному читаю лише підходящі підручники і посібники, пов'язані з навчанням, освітами і запланованими освітами. Інших книг я прочитав не більше 20 художніх. Щодо угоди, то вона спростила ту подію, а призвела саме протиправні події Революції Гідності. Ну, я вам вдячний за те, що ви максимально лаконічно і стисло змогли дати відповідь одразу на два запитання, які я піднімав у нашій програмі. Щоправда, в певному одному, який стосується книг без конкретики. Ви в ефірі, я вас вітаю. Добрий вечір, пане Сергію. Доброго вечора. Читаю зараз другий том «Історії України від діда Сверида». Причому рекомендую це зробити всім. Надзвичайно цікаво. І якраз от буквально вчора, здається, замовив третій том. Він вже вийшов з руку, який я з нетерпінням читав. А я знаєте, цікаво. Зараз кого почитую? Ну, тобто я ще «Історію від діда Сверида» не читав, але мені надзвичайно приємно читати у фейсбуках обговорення цієї книги від фахових істориків, насправді, від професури всякої різної, як вони там порпаються, у якихось дрібничках, деталях. Хай порпаються, але я, чесно кажучи, закінчивши гуманітарний ухил, як мінімум в школі, якби в нас історію хоча б приблизно подавали так, як він пише, ми б цю історію, мається на увазі, як мінімум, мої сучасники, знали би дуже добре. Знаю і повністю погоджуюся. Саме так, друже, є багато критики до того, як подається матеріал в книжках, в гуманітарної науки, я маю на увазі. Пане Сергію, читаю «Розкішний твір» і «Дешева сім'я» Нечуя Левицького. Раджу всім, плачу і сміюсь одночасно. Підтримую. Так, будь-яка книга до ченця, пише нам пан Ігор. Так, хтось скинув фотографію книжки, яку зараз читає на Viber, але щось розрішення погане не бачу. Гаррі Каспаров, «Зима наближається», скидає нам ще повідомлення. Ну, бачите, Каспаров не тільки в шахи грає, ще й книжки пише. Давайте продовжимо обговорення того, що ви зараз читаєте, після невеличкої перерви. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ.
І на радіо НВ ми з вами спілкуємося про літературу, про те, що ви читаєте, що ви рекомендуєте почитати нашим слухачам. І, власне, зараз пропустив на Вайбері. Ви так багато пишете повідомлень, що я не встигаю їх чесно фільтрувати. І це дуже приємно, що ви відгукуєтеся саме на тему про книги. Написала людина, що минулий рік був плідним. Ось, будь ласочка. Плодотворним був минулий рік. Прочитала 12-14 книг. Тобто 12-14 книг – це начебто як не зовсім багато, якщо відверто, але з іншого боку, ми беремо, дані компанії Research and Branding Group, в 2019 році 57 респондентів опитаних не прочитали жодної книги за рік. Регулярно читали тільки 43% українців, і середньостатистичний житель України у 2019 році прочитав близько 9 книг. В 17-му, до речі, цей показник становив всього 7 книг на рік в середньому, і маємо приріст, 2 книжки в рік. Вибачте, не так смішно, як сумно, тим не менше. 044-237-0353, телефонуйте, кажіть, що рекомендуєте почитати. Вайбер ще почитають. Читаю Стівена Кінга, бізнес-літературу, Геннадій Балашов. Рекомендую всім Скрябіна «Я, Побєда і Берлін». Тут я можу тільки приєднатися. Написана книга дуже смачно і дуже смішно. Всім пані рекомендую «Прекрасну свінарку» авторства Марті Ларні. Пише нам Саша. В машині слухаю аудіокнигу Швейка. Паперову зараз читаю «Карпу. Добрі новини з Аральського моря». До речі, минулого року в зв'язку з локдауном зросли продажі власне аудіокниг. Тим не менше, на загал це не надто сильно повпливало. Минулого року в Україні книгодрукування, вірніше не так, в 2019 році українська ринкова книга, коли її досліджували, то на одну людину в нас видавалося лише 0,4 книги на рік. І це ще був доковідний рік. Що зараз відбувається, поняття не маю, відверто кажучи, не знайшов я якоїсь оновленої інформації. Доброго вам вечора, ви в ефірі. Та що ж таке сьогодні у нас робиться з... Алло, алло. Так. Сергій з Києва, якраз читаю зараз «Холодний Яр», перечитую вже вкотре Горліса Горського. І що цікаво, книга написана майже 100 років тому про події майже 100-річної давнини, а стіл актуал, як то кажеться. Скажіть, той самий ворог, в нього ті ж самі методи. Скажіть, будь ласка, ви Шкляра читали? Звичайно, Залишенця, але Марусю. На фоні «Холодного Яру» Шкляр, Залишенець трошки мені слабший, тому що «Холодний Яр» він не тільки як художній твір цікавий, а й історично достовірний. А відомо, що Залишенець написаний на основі «Холодного Яру». Хоча, безперечно, віддати шану пану Василеві, дуже, дуже гарний твір. Дуже багато він зробив для популяризації, напевно, більше, ніж Горліс Горський, бо його більше читали і більше знають. Шевченківська премія ж так само не даремно далась. Дякую вам за дзвінок. Почала читати Мариновича, митрополит Андрій Шептицький і «Принцип позитивної суми». Читаю в електронному варіанті. Але, почитавши уривок батькам, вони попросили купити паперовий варіант для них. Український католицький університет регулярно видає, друкує книги, які пов'язані з постаттю Андрія Шептицького. Так само дуже часто подібне чтиво маю в руках. Зараз читаю «Чому нації занепадають» Костя Київ. Так само підтримую, дуже цікаве чтиво, в принципі, бестселер світовий. Ви в ефірі, вітаю. Добрий день, Олександр Васильович, Київська область. Слухаю вас уважно. А мені понравились, зараз недавно прочитав дві книги документальні. Я взагалі склонен читати документальні научні речі. Наприклад, неізвісні історії, невідомі сторінки історії Білої Церкви під час нацистської окупації. Документи і свідчення. Білоцерківське видання, 16-й рік. І друга книга «Підпілля і партизани Білоцерківщини під час нацистської окупації. Документи і свідчення». 17-й рік. Мені понравилось составлення на основе архивных документов НКВД и свидетельств, живых свидетелей, что происходило в Киевской области, в преддверии захвата Киева и то, что произошло в Бабьем Яру. Власне, якщо вам подібне чтиво на документах засноване, в офіційних, реальних, цікаве, то якщо ще не читали справу Стуса, то обов'язково погортайте ту велику роботу Вахтанга Кіпіані. А ще є дзвінок, ви в ефірі. Алло, добрий день. Добрий. Георгій, Дніпро. Давно прочитав і рекомендую, очень хотілося б, щоб його прочитали як
многие наши соотечественники, а особенно россияне, которые говорят, что мы старший брат. Про какую книгу вы говорите? Я говорю про книгу великого русского ученого Василия Осиповича Ключевского. Вернее, эта книга – это цикл лекций его в Московском университете, где он преподавал во второй половине XIX века. О чем он говорил в этих, смысл этих лекций? Поднепровские славяне расселялись на восток и на север, и язык, на котором они говорили, перемешивался с местными финно-угорскими племенами, и цикл лекций так и назывался. Я вам дуже дякую. Я перепрошую, мені, на жаль, доведеться вас зупинити, тому що у мене час ефірний закінчується для цієї теми. Мені теж шкода, що його так мало. Я просто ще раз закличу усіх все-таки звертати увагу на книжкові магазини, знаходити трохи часу для читання. І головне, читаючи, не забувайте ділитися своїми враженнями з оточуючими. Можливо, це стане причиною для, ну і певною мотивацією, щоб вони теж брали книжку до рук. А чому це важливо? Тому що тільки дивлячись на вас з книжкою у руках, ваші діти теж почнуть читати. А ви ж не проти, правда? За кілька хвилин продовжимо. Будемо після книг балакати про матюки. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Тоді «Тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. На радіо НВ ми дійшли до вкрай важливої теми, про яку я сьогодні цілий день хотів з вами поговорити, акуратно добираючи слова того, як правильно цю тему подавати. Значить, глава фракції «Слуга народу» Давида Арахамія підтримав речника української делегації тристоронньої контактної групи Олексія Арестовича. Значить, в чому підтримав? Розказую. Арестович в себе на сторінці у Фейсбук щось там писав про засідання тристоронньої контактної групи. Зайшов туди якийсь підписник і каже, будь ласка, ну ви можете українською те саме писати? Зрештою, представник все-таки української делегації в тристоронній контактній групі. На що Олексій Арестович, який є речником, вирішив, що зараз настав сприятливий час і послав на три літери цього дописувача. Вважаючи, можливо, що це бот. Людина виявилася абсолютно живою, з активним профілем і активною життєвою позицією. Так от, ну, здавалося б, людина, котра займає достатньо серйозну посаду, посилає українця на три літери. І варто було б, можливо, це засудити. Але Давид Арахамія вважає такі слова народною мовою, за що не повинно бути жодних штрафів. Він переконаний, що на своїй сторінці кожен може відповісти як завгодно, якщо інша людина прийшла і ображає або вчить, як жити. Я не зовсім, ну, я просто дивився цей скрін, я нічого не бачу образливого, чи вчить, як жити у проханні громадянина України до спікера нашої делегації в тристоронній контактній групі писати інформаційні повідомлення, які стосуються подій в Мінську, переговорів державною мовою. Ну, тут я, звичайно, мабуть, відстаю в житті від пана Арахамії. І, до речі, Арахамія додав, що сам також вдається до нецензурних висловлювань у соцмережах. Ми вас запитуємо зараз, друзі, і не тільки запитуємо, а ще й проводимо опитування на нашій сторіночці radio.nv.ua. Ви можете там зайти і проголосувати, відповідаючи на наступне запитання. Чи впливає на ваші електоральні вподобання той факт, що політики матюкаються? І варіанти відповіді. Ні, не впливає, тому що вони такі самі люди, хай собі там матюкаються. А друге, це ганьба для представників влади, ніколи більше за таких не голосуватиму. І третє, хай кажуть, що хочуть, аби робили свою роботу. А там ви можете голосувати, а до мене в студії ви можете телефонувати 044-237-0353 або писати на свої думки на Viber 097-960-0960. Останнім часом політики в Україні сформували уявлення, що нецензурні слова – це не просто емоція, а спосіб популяризації себе і демонстрації переваги над іншими, розповіла у коментарі Радіо НВ голова громадської організації «Детектор Медіа» Наталія Лігачова. Жодних правових наслідків таке спілкування немає. Це можна розглядати лише як порушення етичних норм. При цьому вона не виключає, що лайка може мати художню цінність, якщо йдеться про мистецтво.
Це дійсно дуже вже нижче плінтуса рівень нашої і політики, і політичної культури, якщо люди дозволяють собі таке в публічних соціальних мережах, які, до речі, читають ті ж діти. Вони кажуть високі слова про освіту, про школи, про гуманітарну сферу і водночас ось такі речі. Водночас ось такі речі. А я приймаю ваші дзвінки, друзі, вітаю вас, ви в ефірі. Так, привіт. Я так хотів би свою думку сказати. Тут, напевно, ви кажете, всі нормальні. Алло. Матюкаються. А чуєте мене? Так. А я, наприклад, хотів би подивитися на реакцію Арахам, якби він в супермаркеті попросив продавчиню, дайте мені, будь ласка, пакет, і вона б йому сказала, пішов ти на. Я, чи він би сказав, що це нормально? Ну, це просто люди не на своєму місці. Можливо, пан Арахамія хотів влаштувати, знаєте, таким ставленням своїм і толеруванням поведінки Арестовича флешмоб. Наприклад, такий флешмоб пошли Арахамію. Ну, тобто, якщо він вважає, що це норма спілкування в соцмережах. Ну, так, от можна запустити такий, я Арестовича взагалі не поважаю і не знаю, Я вам мушу відкрити велику таємницю, йому все одно, як ви до нього ставитеся. Я це розумію, що йому все одно. Гаразд, друже, я дякую за дзвінок, мені треба ще трохи людей вислуховувати, як би мені не подобалося з вами спілкуватися. Привіт, ви в ефірі. Добрий вечір, Зоріна Київ. Вважаю, що люди на таких посадах не можуть дозволяти лайку ні на особистих профілях, ні, звичайно, що на роботі, виконуючи свої посадові обов'язки. В будь-якому разі, говорячи про те, що це мова народу, я вважаю, що це маніпулювання, тому що таким чином це продвигається в суспільство. Тобто він, Рахамія, натякає на те, що суспільство може також лаятися, бо цього робить більшість. Але те, що робить більшість, не завжди є правильно. Дякую вам за дзвінок, за ваші роздуми в ефірі. Узаконенное матершинство искусственно выделяет говорящего среди членов социальной группы. Это прием навязывания подчинения, альфа-самцизм. Бачите, хтось розбирається в цьому настільки глибоко. Тобто, якщо у нас є група людей, всі спілкуються нормально, а інший такий матюками всіх покрив, всі такі повага. Старший межина з'явився. Привіт вам ще разочок, кажу, друзі. Хто з нами в ефірі? Алло, добрий день. Добрий вечір. Мене звати Сергій. Ви знаєте, таке відчуття, що у нас в країні яка власть, такі депутати і такі виборці. І я вважаю, що ні один депутат, навіть не так, ні один чоловік, який займає такі должності, не має права так виражатися ні в публічній, ни на работе у себя, ни в прямых эфирах, ни в записях. И если человек, то есть депутат, так посылает кого-то, тогда мы можем всех депутатов посылать. То есть всех представителей власти мы можем посылать и матюкать, правильно? Ну, я вам більше скажу, що я знаю дуже багато людей, які регулярно це і роблять, і не тільки в соцмережах. Дякую вам за дзвінок. До речі, розмова пішла вже про депутатів в множині. То тут, чесно кажучи, я в тому не винуватий, просто слуги народу, їх, по-перше, кількісно дуже багато в парламенті, і вони почали виділятися з перших днів своєї парламентської роботи. Один з людей, які прийшли з колективу 95-го кварталу, не з акторів, а так, з адмінкорпусу, депутату з БЮТ, як би це правильно сказати, погрожував фізичним впливом, згадуючи жіночі геніталії. Ось так, я толерантно зараз висловився, зрозуміло, про що я, так? Сказав йому, що дасть йому щось там, якщо той буде негарно себе поводити. А от буквально днями Олександр Дубінський та заступник голови Офісу президента Юрій Костюк посварилися в іншій соцмережі, використовуючи нецензурну лексику, так? Дубінський перефарбував свій автомобіль із зеленого кольору у чорний і підписав фото з авто, що зелений був помилкою. В коментарях до публікації заступник голови Офісу президента закликав депутата скласти мандат і піти на перевибори. У відповіді Дубінський йому сказав, що сходи, ти чоловіче, і ви розумієте, куди. А той йому каже, я би, каже, пішов, але ти вже там давно застовбив місце і сидиш там плотненько, Дубінський. Отака висока культура спілкування. Тому ми вас сьогодні питаємося, чи вважаєте ви, що
Ну, вирішує, чи впливає на ваші електоральні вподобання той факт, що от політик цей матюкається? От ви на виборах будете голосувати за політика, який розкидається генітальними далями, чи ні? Вітаю вас, ви в ефірі. Доброго дня, пане Сергію. Це Людмила Чернівці. Знаєте, для мене неприпустимо, коли політик і будь-яка публічна людина дозволяє собі такі речі публічно. Знаєте, в приватному житті різне буває всім люди, але в публічному просторі вони зобов'язані себе не просто стримувати, а розуміти, що вони транслюють свою позицію, своє бачення і взагалі відношення до народу України тими словами, якими вони промовляють в ефір чи ну, в будь-який інший спосіб. Тому я вважаю, що це не просто неприпустимо, а недопустимо. І мені дуже шкода, що немає покарання якогось відповідного. Я маю на увазі в вигляді осуду і відсторонення від публічних посад за отакі речі. Дякую вам за дзвінок, спасибі. Дуже притомна позиція. Так, у нас же є закон про дематюкацію, пише Тетяна. Ні, немає такого закону. Богомолець 2 роки тому пропонувала такий законопроект, однак його відхилили. Тому не працює. Тетяна так пише нам ще. Яніна Соколова часто посилає. У неї так мило виходить. Ну дивіться, по-перше, Яніна Соколова не державний чиновник, не депутат, не міністр, і у себе на приватному ютуб-каналі вона може собі це дозволити. І тут погоджуюсь, що у неї дійсно дуже красиво це виходить, особливо, коли вона адресує це проросійським політикам з українськими паспортами. Я в захваті просто від цього. Матюки придумали нецензурне слово, яким ви пояснюєте, що росіяни придумали матюки. Хто матюкається, той, оце от нехороше слово. Ну, і пані Наталя, ну ви так кажете, наче наші пращури не матюкалися. Ну, гаразд, хочете так думати, то так вважайте. Це ужас, тому що виходить так, що... Не то. Так, повне неуваження к Україні і українцям, м'яко говоря. Добре, все, не закінчуємо цю тему, маленьку паузу робимо. Я після невеличкої перерви ще розкажу, хто там дуже матюкливий з українських політиків, а ви скажете свої враження від цих людей. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. На Радіо НВ ми питаємося у вас, чи впливає на ваші електоральні вподобання той факт, що політики матюкаються. Ми ж трошки пройшлися по конфліктах, пов'язаних з прізвищами Арестовича. Арахамія його підтримав, там сварився Дубінський з Костюком з Офісу Президента. Пару тижнів тому, до речі, в ефірі одного з телеканалів Михайло Добкін обмінявся люб'язностями із Бориславом Березою. Було це яскраво, феєрично, місцями навіть смачно. Але суть питання залишається незмінною. Ви пишете нам, пропоную... Так, ні, цього я не буду писати, це заклик до насильства, щоб це зачитувати. Політикум – зеркало общества. Що тут іще сказати? Каже чоловік. О, дуже гарне прийшла на Viber повідомлення смс-чка. Цікаво було б почути думку пана Геннадія Москаля, знаного знавця з цих питань. Не подумай, я, ви знаєте, треба було зробити все-таки пряме включення із ним. Я думаю, він би прокоментував все це одним словом. З нами на зв'язку медіаексперт і політичний консультант пан Олексій Ковжун. Вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Пане Олексій, виправте мене, якщо я помиляюсь, але здається, що такого матюкливого політикуму ми ще не мали в історії ні української політики загалом, ні парламентаризму. Так, і мова, так би мовити, дворницької, що стає мовою політикуму, це дуже тривожний факт. І якщо вони зараз матюкаються, що вони будуть робити далі? Бити одне в одному в пику? Ну, я в цьому разі буду вболівати за важкі тілесні ушкодження, ясна річ. Але це непристойно, тому що вони мають являти нам взірець. Бо вони називаються, я знаю, це звучить трохи дикувато, вони називаються політичною елітою. Як не дивно це звучить. І дуже важко пояснити дитині, підлітку, чому він... Коли він вживає матюк, це неправильно, а коли серйозний дядько в телевізорі це каже, це
нормально. Пане Олексій, але ось дивіться, ну я, власне, так само хочу до цього докупатися. Чому от верхи у партіях? Так, от я зараз, наприклад, називав кілька прізвищ з «Слуг народу», ну так вже сталося, що зміна політичних еліт в Україні, яка відбулася от з приходом саме цієї партії, монобільшості і так далі, от вони зазвичай потрапляють в такі скандали або представники, ну, Z-команди. Так, ми називали прізвище Дубінського, колишній концертний директор «Квартала», там також розказував одному б'ютівцю, що він з ним буде робити. Арахамія от підтримав Арестовича. І я хочу запитатися, чому верхи у партіях не реагують на подібні речі з осудом, а навпаки толерують подібну поведінку? Бо Арахамія сказав, що Арестович нічого там поганого не написав. На жаль, в політикумі є історія, яка дуже заважає еволюції молодої української демократії. Це вписування за своїх. Не за принципи, а за своїх. Це непогана така риса характеру, якщо йдеться про дворову бійку, але в політиці люди мають бути відданим принципам, а не особистостям. І саме тому вони вписуються, при тому, що я хотів би зауважити, що нехто Арестович, він не є політиком, він є, знов-таки, я можу собі дозволити всілякі слова, але не буду, і тому нічого про нього не буду казати. І те, що ми з вами вимовляємо його прізвище, мені здається, для нас з вами образливим. Ну, давайте все-таки я буду залишатися, над якимись думками про ту чи іншу персону. Скажіть, ну, а от коли ці хлопці там так смачно от матюкаються в публічному просторі, можливо, вони собі додають якогось мачоменства? Тут от нас люди писали, якийсь чоловік у Вайбері, що це все лежить дуже глибоко і тонко в альфа-самцизмові, от ця справа. Це такі... Просто в дитинстві ми цвиркали, плювали між зубів, і було, це було круто. Це було круто, це так. Було круто, абсолютно. В кримінальному середовищі така поведінка називається бакланством і не дуже поважається. Тобто це не альфа-самцизм, це таке собі трамвайне хамство. І вони, на мій погляд, показують, що вони слуги народу, що вони вийшли з народу, і вони така сама хамувати нікчема, як і ти, мій дорогий, мій виборець. Але це насправді невірно, адже, скажімо, в класичній демократії в Англії вважалося ще в 19 столітті, що нижчі класи, коли спостерігають за поведінкою вищих, вони вдосконалюються. Просто коли бачиш, як граф такий-то подає герцогині такі-то ручку, коли вона виходить з карети, ти розумієш, що принаймні потрібно жінок не бити. Я повністю погоджуюся, підтримую вас у цьому чудовому прагненні. Дякую за включення. З нами був медіаексперт і політичний консультант Олексій Ковжун, який назвав ряд депутатів українського парламенту бакланами. Дякую вам за включення. Я ще прийму один, можливо, два дзвіночки. Маю пару хвилин ще ефіру. Вітаю вас. Ви в ефірі. Леонід, изобретатель, Херсон. Вся проблема в тому, що через столетия Украина была под монголо-татарами, и им надо сказать спасибо большое. Ну вот я, власне, им и дякую від вас, передаю и монголам, и татарам, занадто глибоко ви копнули. Ми питаємося про українських політиків, а ви нам про монголо-татар. Я думаю, що монголо-татари не винні в тому, що наші політики відкривають свій рот не для розумних речей. Ще останній дзвінок, не встигаю я вже взяти, показують мені люди, що ви мені показуєте пальчика, дівчата, що ви мені показуєте? Що одну людину я ще встигаю, чи просто ви манікюр показуєте в студії? Давайте ще одного слухача. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, якщо Арестовича так роздражає просьба на українському доносити до людей то, що він питався, то є ж Росія, вокзал, чемодани туди, там українські ніхто не буде спрашувати. Почув вас, не має права так вашу відчати. Думку в ефірі, гаразд, дякую вам за те, що ви зателефонували. У нас же йшло голосування на сайті radio.nv.ua, ми питалися, чи впливає на ваші електоральні вподобання той факт, що політик матюкається. Ні, не впливає, сказали 5%, 16% сказали, хай кажуть, що хочуть, аби робили свою роботу. І
79, тобто четверо з п'яти, вісім з десяти людей сказали, що це ганьба для представників влади, ніколи більше не голосуватиму. Доволі категорично люди налаштовані до матюкливих політиків. Проте не можу для певного балансу думок не зачитати цитату того, що колись заявляла колишня виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Наукові дослідження виявили, влучно застосована лайка, що описує ставлення до ситуації, корисна для здоров'я, поза як тривале пригнічення емоцій, пов'язане з високим ризиком захворіти на рак або гіпертензію. На сьогодні в мене все. З вами був Сергій Притула. З великим задоволенням почуюся з вами рівно за тиждень. Зичу вам всім міцного здоров'я, дотримуйтесь карантинних обмежень. Давайте разом спробуємо побороти ту нехорошу штуку, яка називається коронавірус. Бережіть себе, тримайте ноги в теплі. Хай щастить! Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ.